Сьогодні якось так день просто пролетів. Я навіть не замітила, як він закінчився майже. Інколи дні тягнуться, тягнуться. Це коли щось очікуєш. Треба відганяти від себе думку, очікування. Треба не очікувати, тоді швидше день пролітає. Коли чекаєш, чекаєш, щось чекаєш, то так довго. А інколи просто навіть тиждень пролітає як день. Ух, який мотоцикл. Боже, як не можна управляти така махіна. Мені здається, він якийсь незручний, якось руль дуже далеко від тулуба. Якось не знаю. А пам'ятаєте, були раніше, мабуть, зручно, не знаю, Яви. Ой, як мені подобався цей мотоцикл, особливо, коли мене катали. Ух, я пам'ятаю, маминого брата забирали в армію, в нього був друг, такий красивий, його кличка була Стеша. І він такий, знаєте, похожий на якогось такого рицаря, якогось такого нормандця, шведа, якогось такого, знаєте, такий рижінький з бородою. Такий він був ні на кого не схожий. Класний такий. І в нього був цей мотоцикл Ява. Ще приварили туди такі дуги. Ой, вообще, красотень. І він мені каже: «Мілана, чого ти плачеш?» Я кажу: «Забирають в армію». Всі переживали, бабушка і прабабушка, і мама переживала. А він каже: «Не переживай». Ну, він на русскому говорить. Говорить: «Це 10 я прокатаю, прокачу з вітерком». А це був якраз період, коли цвіли підсніжники, по-моєму. По-моєму, підсніжники. Или якісь інші цвіточки. Ну, не пам'ятаю, по-моєму, підсніжники. Или ландыши, наверное, ландыши. Ландыши, да, ландыши. У нас там нет подснежников. Ух, на какой скорости. У него еще такая кожаная куртка была короткая. На таких змеечках, замочках, кнопочках. Я еще мала такая была. Прижалась до него, так он говорит: «Тримайся крепко». Я так вчепилась за него. А, у меня до сих пор это спогади. Куртка пахне кожаным запахом. Так він мене привіз в ліс, каже: «Дивись, яка, ну, на русскому, смотри, яка Мілана красота». А я смотрю, все усіяно тими цвіточками, ландышами. Говорить: «Бери, рви, сколько хочеш». А, там букетик маленький себе сорвала. Ну, воспоминання остались на всю жизнь. Так що мотоцикл – це для мене спогади. Ну, правда, не такий, але той був краще. Мені кажеться, той був зручніший в керуванні. Це якась махіна така, що взагалі не знаю. Інтересний мотоцикл. BMW.